Доброго дня, дорогі друзі. Дозвольте вас привітати з таким надзвичайним, чудовим, веселим святом, як День театру. Дорогі колеги, друзі, прихильники театру і взагалі всі-всі-всі, хто причетний до цього величного дійства на ім'я театр. Вітаю вас з Міжнародним днем театру, бо, як сказав Шекспір, весь світ театр, а ми в ньому актори. Ми вже настільки багато працюємо в театрі, що є про що згадати і що вам розповісти. І взагалі ми так любимо театр, що не уявляємо свого життя без нього. Ми відчуваємо запах куліс, ми знаємо, як дихає зала, ми знаємо, чи хороший сьогодні глядач, чи не сприймає нас. І взагалі, з одного боку, страшенно залежна професія, а з іншого боку, кращою, ніж актор театру, не існує. І в цей день театру мені хочеться всіх привітати і всім побажати, щоб приходячи в театр, отримували радість, отримували задоволення, щоб вам хотілося приходити в театр, і щоб наше життя було схоже на театр веселим, життєрадісним і різнобарвним. В театрі дуже багато буває різних курйозів, і сьогодні в цей день хочеться згадати якісь такі смішні історії, веселі. Ой, можна я розкажу? Да. Ми в свій час працювали в Харківському театрі музичної комедії. У нас була зірка 200 кілограмів майстерності актора. Це заслужена артистка України Нелі Сіль. І вона обожнювала грати своїм партнером дует із «Весілля в Малинівці». І обов'язково, навіть виїжджаючи на гастролі, ми возили за собою лавку, довжелезну лавку, уявіть собі. На сцені стоїть лавка, і з-за куліс вискакує ці 200 кілограмів щастя і стрибає через лавку. Звичайно, в залі зразу оплески, сміх, настрій. І одного разу ми виїхали в якийсь... Клуб. Поставили ту ж лавку, і вискакують ці 200 кілограмів щастя, стрибають через лавку, і підлога провалюється. У нас всіх шок. Ми не знаємо, що робити, чи їй допомагати, чи вона сама виборсається. Вона кричить. Реакція була в залі. Думала, що так треба. Так, і вона благає, молить, допоможіть мені. А всі, звичайно, сміялися і не могли навіть її взяти. Прийшлось закривати куліси, пояснювати глядачам. Вибачте, у вас підлога погана, більше до вас не приїдемо. Але врятували актрису з подряпинами. Це ще раз говорить про те, що в нас, з одного боку, здається, зовсім мирна професія, але скільки ми одержуємо шрамів, ну і сердечних, і навіть фізичних, як в цьому випадку. Про велику магію театру хочу ще згадати одну історію. У нас в театрі жила кішечка. Звичайно, така собі риба кішечка, яка обожнювала музику. І на кожну виставу, коли в театрі йшла вистава «Сільва», коли звучала арія Сільві, вона виходила на сцену, сідала на рампі і слухала музику, заглядаючи в оркестр. Директор психував, бігав по залі, кричав, що поки цю кішку не піймають, виставу не починаємо, коли наступного разу мала йти Сільва. Всі бігали, шукали, немає кішечки. Тільки починалась вистава, увертюра, вихідна арія Сільві. Горда виходить кішка, сідає на авансцені і, дивлячись в оркестрову яму, слухає музику. Це дійсно було смішно. Але до чого це? Що велика сила, магія театру не тільки приваблює людей, а навіть тварин, яке приносить їм задоволення і зачаровує цією незвичайною, фантастичною атмосферою лицедійства. Ой, я згадала ще випадок був в наш час в цьому приміщенні в Троїцькому народному домі в 1907 році оселився перший стаціонарний український театр, яким керував Микола Садовський. І він теж обожнював приходити на репетиції з собакою Норою, сенбернар, уявіть собі, здоровений пес. Він обожнював музику, лягав в кулісах, слухав музичні вистави. А Садовський, жартуючи, говорив акторам, якщо той невірно взяв ноту чи нечисто, він кричав: «Все, зараз буде Нора співати». Так що в нас уже традиція, в нашому театрі обожнюють працювати актори і люблять жити тваринки.
Ну, як продовження цього можна сказати, що в нас була в минулому році, чи позаминулому році, прем'єра «Циганський барон», де у виставі «Герой» виїжджаю на сцену на справжньому коні. Це було так фантастично для глядача, несподівано. Всі робили і дивилися, заспіває, доспіває свою арію «Герой», кінь паде в яму чи ні. Але це було надзвичайно красиво. Вітаємо вас ще раз з Днем театру і дуже хочемо, щоб ви одержували задоволення саме від мистецтва акторів театру оперети. Святом!